вихід називається молодіжно-мистецька вечірка «Шевченко Open Place». Тобто це під відкритим небом. Ідея заходу, мабуть, з цього потрібно починати. Це відійти від стандартної форми святкування, такого пафосного, і перейти до об'єднуючого, молодіжного, творчого форми святкування нашого такого великого свята всеукраїнського. Як для мене, що значить День прапора? Да? Наша держава вже чверть століття самостійна Україна, да? І у нас є свій прапор. Це наш український прапор, за який зараз воюють наші воїни, воює наша країна. Всі ми знаємо, наскільки символічна є Калина для українського народу. Це навіть словами не передати, це настільки важливо. Це те, що отак носять біля серця, завжди при собі і привозять сюди. Завжди пишається їм, він постійно з ними. І, напевно, він для них як оберіг, він їх оберігає. Не треба виховувати дітей, треба своїми вчинками показувати те, що ти робиш, те й вони будуть робити. Тому старша дочка приймає участь у концерті, а молодша поки що споглядає і розуміє, як потрібно робити в майбутньому.